Я також цю вечерю хочу приєднати до всіх привітань, які звучали вже на адресу наших ювілярів. І візьму себе сміливість таку привітати колектив оркестру «Мал» із їхніх 10-річних ювілеїв від всіх освітян Малинського району і поспілкової організації. Ну, а оскільки на свята, на ювілеї також ходять з подарунками, то в свою чергу було перераховано на рахунок цього оркестру певну суму коштів. Ну і за домовленістю з Володимиром Петровичем, він наполягав на цьому, пішли на зустріч, що відділ освіти посприяє тому році тому, оскільки вже говорилось про те, що учасники цього колективу ходять на репетиції при будь-якій погоді, то посприяє тому, щоб вони оздоровилися цьому році в одному із оздоровчих таборів або санаторіїв. Дякую. Знову звучить твір, який ми вмисно готували до цього свята, дуже довго готували до нього. На цей раз уже той мігер, так, Гелен Мігер, парад. Thank you.
Але так буде краще, значить так теж добре. Завтра запитаєте, де ж була Таня? Позадимуємо пенсіон. Вата, соліст. Де Валер Іванович, вашу школу вихованець? Які Сашко Нестеренко вашої школи? Які я потім розкажу. Викладач Томського музичного училища Микола Цимбалюк.
оркестру. Дозвольте мені від імені жіночої ради Малинського району разом з Надією Сергіївною сьогодні привітати вас з вашим ювілеєм невеликим, побажати вам успіхів, подякувати за все те прекрасне, що ви робите. Дуже приємно, Володимир Петрович, що ви як особистість взяли за цю справу і показали, що ви можете зробити таке прекрасне. Я від імені всіх жінок району вдячна за те, що ви займаєтеся дітьми, що ви вчите їх прекрасному, і ми впевнені в тому, що ці діти, які пройшли через ваш колектив, не зроблять нічого поганого. Приніс від жіночої ради маленький подарунок і квіти. Дарунок для жінок району, що прозвучав вальс із фільму «Мій ласковий нежний зверх». Але він ніколи з ним не розлучався, Микола Цимбалюк. В цьому році закінчує Житомирське музичне училище, вихованець оркестру. Ніколи десь з ним не розлучався Олександр Нестеренко. Вихованець оркестру, а він ще поки тільки буде поступати до Житомирського музичного училища, і хочеться висловити впевненість, що він теж не розлучиться. Максим Задорожний. Соліст оркестру академії Вірбіні. Державної податкової академії Олександр Лосюк, вихованець оркестру, надіюсь, ніколи не розлучався, не розлучився з нами. Ну, поки що вихованець Олексій Гаршенко. Ветеран з першого дня оркестру Василь Олексійович Бусинівський. Майже з першого дня Василь Миколаївич Бургай. Вихованець оркестру Павло Суворов. Першого дня в оркестрі Віталій Іванович Халінин. Вихованець оркестру Олександр Васильович Суворов. Майже з першого дня в оркестрі Андрій Михайлович Ковальчук. Теж дуже давно в оркестрі Андрій Сергійович Кадиров. Теж вихованець і ніколи не розлучиться впевнений студент Національного університету культури і мистецтв Євген Мороз. Давно в оркестрі. І, мабуть, не розлучиться з ним, хоч пробує і Надію Віктор Мороз. Вихованець оркестру Денис Тищенко. Хлопчик, який тільки лише 2 роки грає, вже двічі переможець обласних конкурсів Андрій Матвієнко. І наші красуні. Лілія Войкова. Людмила Кавкаєва. Аліна Назаренко. З першого дня в оркестрі Ігор Смолюк. З першого дня в оркестрі Анатолій Гольман. Віктор Васильович Петухов. Недавно, але сказав, що ми зробили назавжди. З першого дня в оркестрі Микола Петрович Іванчик. І вихованець оркестру його син. Нині соліст військового оркестру Олександр Іванчик. Лауреат всеукраїнського конкурсу молодих трубачів імені Мирона Старовецького, нині студент Національного університету культури і мистецтв, ніколи не розлучався з оркестром і не розлучиться, Павло Дідківський. Вихованець оркестру Микола Доманчук. Вихованець оркестру, нині студент Житомирського музичного училища Олексій Святний. Виріс в оркестрі і виховується лауреат всеукраїнського конкурсу юних трубачів, дипломант всеукраїнського конкурсу молодих трубачів імені Старовецького Романа Олексійка. Ветеран оркестру,
Віктор Маєвський. З новою зборі. З першого дня в оркестрі Микола Миколайович Недашківський. Виховання оркестру Михайло Бондаренко. Виховання оркестру нині соліст Житомирського обласного музично-драматичного театру імені Кучерів Тарас Федорчук. Ветеран оркестру Володимир Куліковський. Ветеран оркестру з першого дня в оркестрі, член оргкомітету, я забув його почесть, як і Іванчик, і Гольдман, член оргкомітету, коли ми гуртувалися, створили оркестр, Микола Іванович Шевченко. Володимир Маркович Шевченко. А це друг нашого оркестру, викладач Житомирського музичного училища імені Васильовича Романько. З першого дня в оркестрі Юрій Миколайович Коплін. Майже з першого Володимир Леонідович Олександру. Валерка, ти серед тих дітків такий маленький, що я тебе і попустив. Вихованець оркестру Валерія Салюк. Зараз на прохання шанок. Можемо відмовити. Шановні друзі, сьогодні стільки чудових слів було сказано. Так, плакати не буду. Це, я люблю взагалі настоящих, справжніх чоловіків, професіональних. Я думаю, що Володимир Петрович саме до таких і належить. Ви батько, а це ваші діти. А ваша мати до держави сьогодні, я вважаю. Ви виростили чудову дитину. Але це ще дитина і 10 років. Так і далі займатися. Ви чудовий педагог, ви чудовий професіонал, ви чудовий батько. Але сьогодні я вас хочу привітати як лікаря з великої літери. Чому? Тому що ви лікуєте душу. Ви лікуєте душу своїм вихованцям, ви лікуєте душу маленчанам, Малинському району. Лікар-психотерапевт, він лікує певну групу людей, а ви лікуєте всіх. Ми вам за це дуже вдячні. Здоров'я вам, щастя, нових творчих успіхів. Тому що кожен твір, який звучить сьогодні на цій сцені, він зворушує душу. І щоб побільше було таких творів. А вам особисто, я, як починаючи посібник, хочу подарувати ось такий препарат. Це новосибірські медики придумали для таких людей, як ви, які дитя другим вгорають сам. То щоб ви згоріли довго-довго, а ваше сердечко трималося. Дякую. Тут на 30 таких концертів не можу. Дякую. Але, на жаль, ми мусимо прощатися. Ми дуже були раді, що ви мали терпіння нас слухати. Завжди ваш оркестр мали. Thank you.
тому, що встигне святкова вечеря, ми не можемо вам відмовити. Ми раді для вас грати. Ми просто раді, що є такі люди, які нас слухають. І ми висловлюємо впевненість, що таких паперових фабрик маєте такого відношення до оркестру. Буде більше. Зубков. Зустріч з кінофільму «Циган». Це твір символічно має таку назву, мабуть. Ми певні, що будемо зустрічатися і надалі. Дай Боже всім здоров'я, щоб Бог давав.